Євген Шабуня з дружиною та маленькою донечкою оселився у затишній Олізарівці 2020 року. У сусідньому селі працює його фірма. Займалися і зараз займаємось камнем. Там плитку, столешниці, барні стойки, подоконники, ну все з камнем. Виробничий цех за 80 кілометрів від Олізарівки. Щодня не накатаєшся. Тож на роботу Євген часто їздив з ночівлею. Так було і 24 лютого, коли рано вранці колега розбудив його жахливою звісткою. Душі вона не вірилась, що так, ну, що так може бути. Але здраво я реально розумів, що може бути що угодно. Ну і краще бути до цього готовим. Євген не служив, воювати не вміє. Але у пошуках свого місця на війні він починає вивчати саперну справу. На таку ідею його наштовхнули кілька художніх фільмів про сучасні війни. А з навчальних роликів у інтернеті чоловік дізнається, як розібрати міну та знешкодити підступний заряд. Я дивився відеоролики, як воно розмінірується, як вони взагалі працюють, як вони встановлюються, як знімаються. Ну і так з інтернету і знаю це. Для практичної частини Євген купує металошукач. Я бачив, що вони просто зробили в Грузії. Дуже багато замінованого було, дуже людей досі люди там працюють з мінами. Після російської агресії 2008 року сапери перевірили 34 мільйони квадратних метрів грузинської землі. Виявили та знешкодили тисячі одиниць боєприпасів. Але навіть через півтора десятиліття небезпечних місць там чимало. Куди не прийдуть русські, везде вони оставляють за собою міни. Та схоже, мін окупантам не досить. Російські війська масово застосовують в Україні заборонені міжнародною конвенцією касетні боєприпаси. Чому більшість країн світу долучилися до заборони? Касетні бомби складаються з контейнерів, які після запуску розкриваються в повітрі і розкидають велику кількість менших боєзарядів. Вони вкривають велику площу і вражають все і всіх без розбору. Найбільше від них страждають цивільні, а не солдати. Третій день Великої війни Олізарівка опиняється в окупації. Через село фактично проходить лінія зіткнення. З одного боку – українські захисники, з іншого – окупанти. Я знаю краще них місцевість 100 разів лучше. Я цим пользувався. Саме тоді Євген розуміє, він не дарма вчився розмінуванню. Росіяни не лише розстрілюють, але й мінують усе, що бачать. Я на четвертий день побачив, як вони поїхали і мінували дорогу. Там було не дуже далеко, метрів 500 від мене, від мого місця знаходження. Там дуже багато було мін. Я їх всі позабирав. Той момент у Олізарівці вже немає води, світла і зв'язку. Родина Євгена ховається від обстрілів і виживає на запасах консервації. Жахіття окупації мотивують сапера самоука партизанити ще активніше. Я приходив, коли вже темніло, і виходив, коли цвітало на вулиці. Росіяни мінують підступи до села, але навіть гадки не мають, що слідом за ними ходить непомітний партизан-сапер. Привид, який невтомно знешкоджує їхні міни та розтяжки. Вони приїхали і поставили. Я через час уже пішов, забрав. Вони приїжджають, вони були в шокі, вони приїжджають, одні ями залишилися, немає. Вони ще ставили сюрпризи, я завжди їх, коли, ну, прежде чим її підняти, я розкапував, ну і лінійкою там перевіряв, чи є щось під низом. Якщо щось було, наматував наверх шнурок, ну, вірьовку, у мене була вірьовка, біла, обична білява вірьовка, що вішать одежу. Наблазив і стягував. У це важко повірити, але скромний цивільний трудівник десятками підриває російські міни підручними засобами – мотузкою і вудкою. Брав спінінг обичний, бачив розтяжки, закидував спінінг з блісною, обична рибальська блісна, закидував, ложився, ну знаєте, метрів 20-30 відлазив, ложився на землю і крутив, зацеплював розтяжку, вона взривалася, швидко скрутив, змотався і втік. А на додачу герой ще й вирішує забирати в рашистів зброю та боєприпаси. Я з молодої посадки приліз, подивився, вони з лівої сторони, виходить, капаються там, копаються. Стій дві БМП. Я з одної БМП достав 6 автоматів, ящик гранат, тур, забрав це все діло і уніс
і підпалив сідушку їм. Поки я дійшов до лісу здорового, то вона вже вигоріла. Окупанти марно намагаються збагнути, хто оберемками збирає їхні міни. А сам Євген вірить, що добру справу він робить під щасливою зіркою і вирішує стати ще й навідником для українських військових. Я ходив, приходив, виходив до наших солдат, ставив метки на планшеті. І вже по цим, по моїх метках, вже їх били. Коли росіяни нарешті тікають з Київщини, Євген допомагає вибухотехнікам розміновувати село. Фахівці шоковані талантом сапера-самородка. Євген сам один зібрав понад сотню мінерозтяжок. Скільки життів він врятував, просто не злічити. Та, на жаль, вже на звільненій землі щастя відвертається від нього, підводить металошукач. І стояла протипіхотна. Я наступив на неї. Металоискатель був, я проводив все, не побачив. Навіть чуть-чуть не запищав. Протипіхотні міни детонують під вагою людини. Крім того, російська армія має і сучасні міни, що реагують навіть на кроки. Окупанти не гребують нічим, аби скалічити якнайбільше українців. От цього міста, де я взорвався, до дороги було метрів 200. Я виліз на дорогу, перев'язав собі ногу і дочекався, поки приїхали, забрали. Частину пораненої ноги доводиться ампутувати. І після лікування в Україні Євгена відправляють на протезування до Німеччини. Але чоловік продовжує вчитись і не збирається кидати саперну справу. Роботи йому з колегами вистачить не на один рік. Думаю, ще поставить ногу і піти в ДСНС. Далі і допомагати людям.